Це клас, класна кімната, де навчався Максим зі своїми однокласниками. Це його робоче місце, його парта, де він сидів. Але, на жаль, зараз місце це вільне, і тут тільки квіти. Був завжди усміхненим та позитивним. Таким пригадує свого учня Максима Поспелова його класна керівниця Антоніна Тарасенко. Ось він такий красивий на нашому фото. З 6 по 9 клас він навчався в Кушугумській гімназії. Мріяв стати будівельником. Антоніна Тарасенко розповідає, Максим любив життя, був душею компанії. Він був одним із лідерів, але в той же час він був відповідальним, він був старше трошки інших. І він відрізнявся своїми добросовісними качествами, своєю працьовитістю своєю. І до нього прислухалися. Торік, 20 жовтня, Максим вступив до лав ЗСУ. Служив у 67-й окремій механізованій бригаді. Захищав країну пліч-опліч з рідним дядьком Олександром Поспеловим. Він пішов добровільно, був в батальйоні матеріального забезпечення, але це його не стримувало, він дуже хотів допомагати хлопцям на передовій. Згодом Максим Поспелов почав виконувати бойові завдання на нулі, розповідає його командир Олександр. Каже, Максим був військовим, який завжди підставить своє плече. Як військовий є один у мене критерій, на нього можна було покластися. Він був дійсно воїном. Чесний, справедливий, завжди нікого в біді нікого не бросав. З товаришами, з побратимами по службі був в дуже гарних стосунках, завжди проявляв себе, проявляв ініціативу. Таких людей, як він, дуже мало. Він завжди приходив перший. Його, всі його любили, люблять, і він завжди буде в наших серцях. 15 липня Максим загинув від мінометного обстрілу на Луганському напрямку. Так сталося, що він, не роздумуючи, закрив своїм тілом своїх побратимів під час обстрілу. Максиму Поспелову було 23. У Максима з дитинства була важка травма ноги. В нього була повна відстрочка від мобілізації, від військової служби, але Максим самостійно пішов на службу. Єдине, що я можу сказати, це велика йому повага та шана за те, що він зробив. Він створив справжній подвиг, який ми не маємо права забути. На сайті президента України Роман створив електронну петицію з проханням присвоїти Максиму Поспелову звання Героя України посмертно. Ганна Давидова, Андрій Варіонов, Суспільне, новини Запоріжжя.